18 травня 21.02 на годиннику, як я обіцяв, ексклюзивно для телеканалу «Україна-24» лідер радикальної партії. Одразу після народження дитини. Це відбулося вчора, але сьогодні ми раді вітати Олег Ляшко в нашій студії. Олеже Валерійовичу, я думаю, всі наші телеглядачі і вся Україна вітає вас з цим чудовим дійством. Дякую. Народився синочок. Коли мене представили молодого тата, я згадав, пам'ятаєте, в 12 сільцях молодий був уже давно не молодий. Кілька уточнень. Перше. Малий народився не вчора. Це вчора ми виставили повідомлення. Угу. Насправді малий народився 16 травня. У суботу. Клас, в мене мама народилася 16 травня. О, бачите, все. От ви на все життя запам'ятаєте, коли народився мій син, а я на все життя запам'ятаю, коли треба вітати вашу маму. Домовились, дякую. 16 травня. Росіта не хотіла взагалі повідомляти про це. Вона в мене дуже-дуже така скромна. Хоча я кажу, Росік, у Америці посада перша леді – це взагалі робота. За це зарплату платять. І ми публічні люди, ти не можеш уникнути цього. Все одно про це повідомлять, про це скажуть. Ну, це ж супер. Це було 16 травня, а 17 ми повідомили. Росік на мене дуже обідалась, коли я, пам'ятаєте, ви показували там фото, де я виставив, да. А я це поставив і її не спитав. Це була помилка. Ага, не затвердили фото. Да. А вона образилася, обідалась, каже, на що ти це показав, що різні є люди, одні так думають, другі так. Але, слава Богу, все було нормально. Пологи нормально, дитина здорова, вся в Ляшка, новий Ляшко. Ляшковому роду нема переводу. Клас. Я тільки, до речі, з роддому до вас приїхав. Бачите, кежуал такий. Скажіть, будь ласка, Віолета мене просила поставити це запитання, вона цікавиться. І я думаю, всім нашим глядачам цікаво. Яке ім'я ви обрали? Олександр. Олександр Олегович. Олександр. Олександр переможець. Олександр. Я абсолютно впевнений, він від народження вже став найвідомішою дитиною. Да? Ми поставили повідомлення у Фейсбуці 15 тисяч лайків. Зрозуміло, що ті лайки ніхто не задає. Яка дитина виросте, залежить тільки від самої дитини, від батьків. Але що ми йому дали? Ми йому дали свої гени. Ми йому дали і дамо всю свою любов із мамою. Ми йому зробимо все, щоб дати знання. Тому що це найкраще, я говорив у вас і ще раз повторю, найкращі інвестиції – це знання. І я хочу, щоб він жив в найкращій країні. От йому пощастило народитися в чудовій сім'ї, в чудовій країні. Тому що я абсолютно впевнений, що Україна – це найкраща країна. І я хочу, щоб він тут жив, щоб він тут був успішний, щоб він всього тут досягнув. Тому для мене кров з носа треба зробити, щоб це була найкраща країна. У малого, у Олександра є старша сестра, наша донька Владислава. Різниця між ними 17,5 років. Це велика різниця. Росіта мені каже, так, ти готуйся нянчити, будеш возити, нянчити. Не проблема, буду і нянчити, і возити. Але я згадую, як я був малий, у мене різниця з моєю рідною сестрою Яною, 10 років майже. І мама, коли я приїжджав з інтернату додому на канікули, мама каже, Олежик, понянч Яну. Хорошо, кажу, беру ту коляску, іду в двір. А ми жили в бараках у Варві, іду нянчити. Ну, 5-10 хвилин понянчив, потім пацани звуть, побігли в войнушки грати. Кинув ту Яну серед двора, побігли грати. Мама приходить з роботи, Яна в колясці кричить. Так я Росіті кажу, що влада буде нянчити малого, коли я буду на ефіри до Голованова ходити. Пане Олеже, є така думка, що батьки, не отримуючи чогось в своєму дитинстві або навіть в дорослому житті, хочуть компенсувати це за рахунок дитини. Чого вам, можливо, не вистачало в вашому дитинстві або навіть в дорослому житті, щоб ви хотіли, щоб Олександр реалізував? Я хочу, щоб у нього в першу чергу була батьківська любов. Це те, чого мені, на жаль, не вистачало і про що я... Я вже дорослий, мені в цьому році 48 років. Але ми ж все одно
думаю, як сказати. Скільки б нам не було років, але ми все одно в душі залишаємося дітьми. І всі ми хочемо, щоб і батько був, і мама була, і щоб ми жили вдома. На жаль, на жаль, моє життя склалось так, що я виріс в дитячому будинку в інтернаті. Я хочу, щоб моя дитина, я хочу, щоб багато-багато дітей по Україні, які без батьків, щоб вони росли в сім'ї. Тому що ти можеш багато в житті досягнути. Ти можеш з нуля, з дитячого будинку, з інтернату багато в житті добитися. Але ти завжди повертаєшся в своє дитинство і ти завжди загадуєш, як ви спитали, чого тобі не вистачало. Мені не вистачало, щоб мій батько мене носив на руках. Дайте, будь ласка, серветку. Да, будь ласка, вода. Десь є. Та, нормально. Ви, Василь, вмієте так. Ну, вибачте, я не хотів прям так. Ну, да, да, да. Кожна дитина хоче, навіть якщо не приймає цього, кожній дитині треба батько і мати. Коли дитина виростає без батька чи без матері, їй дуже важко. Навіть якщо зовні здається, що все нормально, але насправді вечором чи вночі, коли ти спиш, ти згадуєш те, що не можна вернути назад. Не можна вернути назад час, не можна із а ми про політику будемо говорити, ні? Будемо. Будемо. Олег Валерійович, я вам дякую за щирість і відвертість і я не пам'ятаю такого ще інтерв'ю, коли б Олег Валерійович, можливо, так розкрився в прямому ефірі. Дякую за відвертість і щирість. На що мені дякувати? Це серце. Так, Олег Валерійович, діти – це найкраще, що в нас є. Ми до цього довго йшли, у нас різниця між першою дитиною, між другою дитиною. 18 років. Що ви сказали перше дружині, коли побачили її? Я сказав, Росік, ти молодець. Вона взагалі мене вважає сухарем. Вона мені сьогодні дорікала, каже, ти не купив квіти. Завтра дитину мають виписувати. Сьогодні я носив його на руках. Женька, мій помічник, питає, їдемо, каже, Олег Валерійович, а завтра треба шарики купити? Кажу, які шарики? Ну, думаю про щось своє надувні.
Кажу, наш. Ну, як, ну, зустрічаєш же дітей із шариками. Ну, кажу, раз зустрічають, то купіть. Росіта сьогодні каже, ти ж завтра не забудь купити букет лікарю. Гаржо, кажу. А я питаю, для кого? Вона каже, лікарю. Мені ти мав би купити ще позавчора. Вона вважає, що я сухий, що я без емоцій. Коли на її день народження, в цьому році в неї було день народження, і я їй із квітів виклав ім'я Росіта. Вона мене потім кілька місяців допитувалася, хто це придумав. Вона не повірила, що це був я. Ну, це був не тільки я, це мені ще підказав. Тобто ідея була чиясь, а виконання моє. Да, може я десь зовні там аж такий сухий чи суворий, але десь глибоко в серці, навірно, не такий. Дитинство – це найкраща пора. Коли діти виростають, що не залишається? Дитячі спогади. От як у мене, да? Я пам'ятаю, як коли я приїжджав з інтернату на канікули додому, як мене мама вела на ялинку у Варві. Для мене це були такі рідкісні моменти. Я просто рідко їздив додому. І коли я приїжджав, для мене це завжди було свято. Ми жили тоді в гуртожитку. Це в Варві називається бараки. Зараз вони, по-моєму, закинуті. Це така довга-довга барачного типу будівля, там 10, 12, 15 кімнат, спільна кухня, спільна сушка, спільна ця пральня і так далі. І ми жили там в кімнаті, кімната, мабуть, метрів 12. У нас там четверо було. Мама, я коли приїжджав на канікули, мамин чоловік Алік і моя сестра Яна. Я саме в чотирьох в цій кімнаті. І вона там прожила, мабуть, поки отримала свою першу квартиру на кімнату, вона там прожила років 12. І я пам'ятаю зимові канікули, коли приїжджаєш на зимні канікули, бо на літні я на Луганщину їздив. Чого мені все, що відбувається на Луганщині, дуже близько до серця. І висить над кроваттю годинник такий, якісь там бульбашки кольорові, ялинка в цій кімнаті стоїть. Дитячі спогади – це найяскравіше, тому дуже важливо дітям в дитинстві дати найкращі спогади, тому що вони потім виростуть і все життя будуть пам'ятати. Я це точно знаю по собі. На. Малого завтра забираємо, робимо прививку. Родився довжина, да? Угу. Рост. Рост і ріст. Рост. Вага. 55 угу. Сантиметрів. Красончик. Вага 3 кілограма 450 грам. Але похудав. За ці дні похудав, тому що, ну, не вистачає, мабуть, чогось. Ну, нічого, будемо відгодовувати. Але красавець, весь в мене. Росіта питає, а що там від мене? Ну, від тебе, що ти мама, що ти її родила. Це взагалі фантастика. Йому зараз 2 доби вже, да? От я думаю, ношу його на руках і думаю. От зараз йому там сутки, двоє, а в ньому попереду життя. 80 років, 90 років. Ти його носиш отак, на одній руці. Одна рука більша, ніж його голова. А потім 80-90 років життя. Ну як таке може бути? Без Господа. Як таке може бути? Ця фантастика. Ще. Ну,
кричить, коли живот болить, коли їсти хоче. А так, коли на руку я його беру, зразу замовкає. Чувствує силу, нервно, чувствує енергію. А ще фантастичний пацан, я уверен, що у нього все попереду. Він великий буде хлопець. Хтось мені в коментарі написав, якщо ви не станете президентом, то ваш син стане президентом. Ну, а що, в Америці і Буш батько був, і Буш син був. Угу. Чо Ляшко не може бути батько президент і син президент, і донька президентша. Так, ну що ж, на позитивній ноті, Олег Валерійович. А серйозно, хотіли б, щоб дитина була політиком? Я не знаю, хай він сам. Дивіться, не треба за дітей обирати їхню долю. Він сам виросте, він сам вирішить, ким йому бути. Наше завдання із мамою – дати йому знання, дати йому освіту, дати йому наше серце, дати йому все найкраще, що є в людей. А він хай сам рішає, яким йому бути – політиком, не політиком. Влада, он, наша донька, вона взагалі, я скажу, може, і влада обідеться, як Росіта. Вони ж не публічні люди, все обіжається. Я Росіти фото виставив, вона обіжається. Про владу щось скажу, теж може після ефіру подзвони, на що ти сказав. Мала хоче взагалі бути фітнес-тренером. Я кажу, Влада, що таке фітнес-тренер? Що це за освіта? Фітнес-тренер. Але я не можу за неї вирішувати. Я пам'ятаю себе. Я ж сам свою долю вирішував, своє життя вирішував. Чого я за своїх дітей должен щось рішати? Вони самі дорослі, вони самі розумні. Вона чудова, дуже розумна. Вона сама знає, що їй треба і як її робити. Так що, що найважливіше – це освіта. Треба дати у цьому глобальному світі, дітям треба освіта. Бо в нас, подивіться, беруть на міністерські посади. Да? Вони не дивляться, що за людина, вони дивляться, що за заклад закінчив. Яка різниця, що ти закінчив? Важливо, що ти за людина. У мене взагалі, он, перша освіта – Харківський університет імені Сковороди. Хто скаже, що Харківський педуніверситет гірше, ніж Оксфорд, ніж Гарвард, ще що-небудь? Ну, вони, може, так і скажуть. Mm-hmm. А для мене Харківський краще Оксфорда, Гарварда разом взяти. Тому що це мій перший вуз. Там і Процевський Олександр Іванович – перший викладач. Прокопенко – ректор Іван Федорович. Ви не хотіли б, щоб дитина закінчила Оксфорд чи Гарвард? Чи Сорбонну? Звісно, хотів би, щоб закінчила. Але ми з мамою, я відкрию вам невелику таємницю. Ми з мамою хотіли послати її на навчання, відправити на навчання в Канаду. Угу. Навіть гроші заплатили. А потім Канада тривалий час візи. Чогось не відкривали. Через мене, мабуть. З канадським послом Ващуком, колишній посол. У нас були якісь, напевно, напружені стосунки. Хоча я до нього завжди нормально ставився. Ну, може, він дивився на те, що я лідер радикальної партії. І на мою дитину дивились, і на мою дружину дивились. Що їм дивиться на моїх дітей, непонятно. І вони затягували, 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 і вже навчання почалося там, а малій не давали візу, Росіті не давали візу, дали десь там через 2-3 місяці. А я їм сказав, ви знаєте, дівчата, все, що не робиться, не краще. Не дали візу, ну і хрен з ними, з цією візою, з цією Канадою, колись поїдете. І все, і ми потребували назад, гроші вернули, і нікуди вона не поїхала. Я взагалі прихильник того, щоб діти і вчилися в Україні. От хтось там питає, де народилась мій син, моя дитина. Ну, де він міг народитися? Ну, звісно, в Україні. Ну, де він міг народитися? Ну, що, в Німеччині чи в Швейцарії? Ну, у нас є приклади, коли... Дивіться, в мене не тільки приклади, в мене й можливості є. Але коли ти... претендує, щоб щось зробити для країни, да? Так твої діти теж тут повинні народжуватися. І Ось колишній генпрокурор до нас включався. Це хто? З Франції. Їх стільки багато. Рибошапка. Де в нього будинок, і родина, і діти. І громадянство, і все інше. Рибошапка – це фальсифікатор. Він працював генпрокурором, фальсифікував проти мене справу.
Він сьогодні рядиться, великий реформатор, реформував прокуратуру. Який він реформатор? Він прийшов генеральним прокурором. Що він перше зробив? Він скасував закон про виборність прокурорів. Тобто він перебрав на себе, як на генерального прокурора, повноваження максимальні на те, щоб призначати прокурорів. Що це таке? Де це реформаторство? Бачите, а ви питали, коли про політику? Ось вже потихеньку. Так, щоб і наші глядачі дуже багато пишуть. Ось одне привітання прочитаю. Прилуки, вітаємо. Дай Боже вам здоров'я і вашим дітям. Віталій, Олена, село Замостя, Прилуцький район. Дякую, дякую. Я в Прилуках у дитячому будинку був. Це Прилуки в моєму серці. Там дитячий будинок «Сонечко». Я там до 7 років був в дитячому будинку. Олег Валерійович, відповідаючи на ваше запитання, про що будемо сьогодні говорити? Коли ж про політику? Але ми будемо і про політику, і про людей, тому що політика, від'єднана від людей, нікому не потрібна. Тому що політика має, і політики мають слугувати людям в правильному розумінні. Слугувати. Ось про що буде мова йти сьогодні. Президент Зеленський може провести прес-конференцію вже цієї середи, післязавтра. Про це повідомляють ЗМІ. Верховна Рада вийшла з карантину, чи розблокують банківський закон, та коли на голосування винесуть обіцяний закон про референдум. Пляжному сезону бути. Міністерство охорони здоров'я дозволить українцям купатися у морі, незважаючи на коронавірус. Київ пом'якшує карантин, із суботи у столиці запрацює громадський транспорт і спортзали. Медики протестують. Обіцяні потрійні надбавки до зарплат медикам виплатили лише в 14 областях. Ну а Сергій Стерненко сьогодні прийшов до СБУ. Замість вручення підозри йому його визнали потерпілим. І 76-ті роковини депортації кримських татар. Президент Зеленський заявив, Курбан-Байрам зроблять державним святом, а в Києві побудують нову мечеть. Це час Голованова, Олег Ляшко в нашій студії. Тож, пане Олеже, ми готові розпочинати політичну частину нашу. І коротко згадаємо трагічну дату, 76-ті роковини виселення кримських татар. Ми розуміємо, що про це треба пам'ятати, про це треба говорити, щоб такі події не повторювалися в жодному разі і ніколи. Сьогодні влада все робить для підтримки кримських татар. Ну, обіцяв сьогодні Зеленський мечеть побудувати і, значить, визнати Курбан-Байрам державним святом. Цього достатньо? Це хороші ідеї, і мечеть побудувати, і свято визнати. Але ніхто не зробить для кримських татар те, що вони самі для себе зроблять. І все. Вони повинні боротися за себе. Як вони боролися усі роки, щоб повернутися із заслання. На превеликий жаль, Україна не зробила для кримських татар те, що вони заслуговували. Давайте говорити правду. Пам'ятаєте ці кадри? Ви ж давно працюєте в журналістиці. Коли у Криму розганяли татар, які там намагалися десь там 200 будинки побудувати, да, під Сімферополем. Ну, це самозахват. Так, да, так, да, самозахват. Угу. Корінний народ вернувся на свою рідну землю. Йому не дали ні метра землі. І вони повинні були самозахватом захвачувати землі, щоб побудувати халабуду. От чому сьогодні росіяни окупували Крим. Тому що треба було в 91-му році, коли кримські татари вернулися в Крим, треба було зробити все, щоб вони там укорінились. Сьогодні Росія проводить фактично ту саму політику щодо Криму, яку проводив Радянський Союз. Вони тоді при радянській владі і зараз переселяли в Крим переселенців, відставників, військових, пенсіонерів і так далі. І хто зіграв оцю роль троянського коня? Оці російські переселенці – військові, пенсіонери. А Україна, замість того, щоб допомогти татарам, дати їм землю, дати їм житло, дати їм укорінитись, Україна віддала Крим на самооткуп. І закінчилося окупація. От і все. Тому треба висновки робити. Із всіх трагічних подій треба робити висновки. І татари повинні сьогодні боротися за себе. Зрозуміло, що і турки допомагають. До речі, в Турції, щоб ви знали, кримські татари – це друга діаспора після курдів. Але коли курди весь час воюють і за свою незалежність, то кримські татари, вони і Турцію визнають, і так далі. І якби Ердоган
не хотів дружити із Росії за мандарини, за туристів, за ще що-небудь. Але вони споконвіку будуть боротися за кримських татар. Я абсолютно впевнений, що ми вернемо Крим. І Турція нам допоможе вернути. Для турків це ж питання ще історичної справедливості. Коли стариця в них віджала Крим, тепер ми природні союзники. Я впевнений, що кримські татари вернуться на свою землю. Але ж треба пам'ятати, що в Криму ж не тільки кримські татари живуть. І українці, і росіяни, і маса людей, які інших національностей, але які не зрадили Україну. Що мені приємно, я бачу заяви і Сполучених Штатів, і Європейського Союзу. Ніхто з них не визнає окупацію Криму. Пройдуть, надо буде, будемо десятиліття боротися, як Японія закурили. Але Крим вернемо, тому що Крим – це Україна. Вони, пам'ятаєте, як у тому фільмі Іван Васильович міняє професію, да? Коли аферіст той роздавав кримську волость туди-сюди, ти її що, брав, щоб її роздавати? Отак само Крим. Коли хтось там хоче розміняти Крим на Донбас чи навпаки, ніхто нікому це не вийде. Дякую. Ми будемо переходити до теми роботи Верховної Ради. Я хотів, щоб ви дали свою оцінку тому, що відбувається і буде відбуватися цього тижня в парламенті. До звичного режиму роботи. Готові. Після низки позачергових засідань в умовах карантину народні депутати зібрались на традиційну погоджувальну раду вже завтра. На порядку денному близько двох десятків питань упродовж тижня розглянуть президентський законопроект щодо подвійного громадянства, зміни до низки кодексів, а також оптимізацію дорожнього будівництва. Під час години запитань до уряду доповідатиме міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Згадали у президентській фракції про борги перед українцями. Обіцяний ще в листопаді минулого року закон про референдум незабаром представлять у сесійній залі. Про це заявив перший заступник голови Верховної Ради Руслан Стефанчук. Почуємо. Ми завершили вже роботу, як ви знаєте, над законом про всеукраїнський референдум. Ми очікуємо відгуків тільки від міжнародних окремих організацій. І я думаю, що вже буквально ближчим часом він буде внесений з тим, щоб Україна отримала дуже важливий механізм, який спрямований на реалізацію статті 5 Конституції України. Також цього тижня у Верховній Раді планують розблокувати закон про банки. За словами заступниці фракції «Слуги народу» Євгенії Кравчук, монобільшість не підтримуватиме законопроект про скасування так званого антиколомойського закону. Тим часом в опозиції розкритикували порядок денний, мовляв, парламент не має стратегії. А, зокрема, закон про громадянство у Європейській солідарності назвали легалізацією російських паспортів. Почуємо. Порядок денний пленарного тижня свідчить, що у влади дійсно немає жодної стратегії боротьби з коронавірусом, захисту українських медиків і захисту української економіки. Натомість є тактика реваншу, тактика здачі національних інтересів і тактика зради української армії. Не голосуватимуть цього тижня за закон про гральний бізнес. Цей документ прибрали з порядку денного, мовляв, технічно не встигають допрацювати. Але вже наступного тижня спікер парламенту сподівається, гральний бізнес остаточно легалізують. Олег Валерійович, про роботу парламенту. Що з цього зайве, що з цього на смітник з цих документів, а що дійсно не вистачає зараз для того, щоб вирівняти корабель, який називається Україна? Ви коли розказували сьогодні погоджувальна рада, завтра засідання, ви помітили, да, я сижу, посміхаюсь. Я відчуваюся щасливою людиною. Раніше ти в 6 ранку встаєш, у 7:30 ранку виїжджаєш на роботу, на ради, фракції, погоджувальні ради. А сьогодні, ви кажете, засідання погоджувальної ради, я навіть не знав, що мені засідання погоджувальної ради чи завтра пленарний тиждень. Насправді, коли ти перебуваєш там, тобі здається, що політика – це все і нічого більше не відбувається. Насправді, життя зовсім інше. Якщо говорити за цю Верховну Раду, та нема Верховної Ради. Ну, яка це Верховна Рада? Ну, це філіал адміністрації президента, кнопкодави. Яка це Верховна Рада? Я думаю, що треба перебирати їх. Новий парламент. Парламент завжди був
в критичні моменти він завжди був центром прийняття рішень. Сьогодні парламент, він перестав бути центром прийняття рішень, вони штампують. Я питаю, ну для чого парламент, на який треба потратити 1,5 мільярда гривень в рік, щоб вони штампували рішення, які їм спускають? Мені здається, дороге задоволення. Хоча згадую, в минулому парламенті фракція Радикальної партії, 20 депутатів. Повірте мені, коли йшов Ляшко, всі на ви і шепотом. І президент Порошенко, і голова парламенту, і лідери президентської фракції. Тому що мал золотник да дорог. Тому що важливо не кількість, а якість. І коли мені сьогодні там розказують, ой, ми нічого не могли зробити. Землю продали, ми не могли зробити, ми то не могли зробити. Ви не могли зробити, тому що ви імпотенти. Ви ні землю захистити не можете, ні дітей народити не можете, на відміну від Ляшка. Якби я був у цьому парламенті, я б не дав би продати землю. Тому що продати землю – це як мого сина взяти, продати. Розумієте? От коли мені розказують, ми маємо продати землю, бо нам треба кредит, це завтра до мене прийде хтось і скаже, давайте ви свого сина Олександра продайте, бо вам треба за комуналку заплатити, ще за щось заплатити. Да? Це можливо? Ні, це неможливо. Я буду сидіти десь там, я ніколи сидіти не буду, я піду вагони розгружати. Але й своїх дітей я не продам. От те саме з землею. Ти повинен, як кажуть, затягнути пояса і так далі, ну ти не можеш продавати землю. Тому що, ну, от виросте моя дитина. Я не хочу, щоб він виріс в країні, де земля не належить українцям. Він українець, а земля не українська. І ти повинен дитині через 20 років розказувати, ти знаєш, Шурік, 20 років назад треба було взяти кредит 5 мільярдів, тому продали землю. Ну це ж не чесно, це неправильно. І все, отака моя позиція. Чи слідкуєте ви за результатами соцопитувань, рейтингами партії на цю хвилину і президентськими рейтингами? Що скажете, чи якщо цієї осені будуть парламентські вибори, Радикальна партія потрапляє в парламент? Дивіться, давайте, по-перше, доживемо до осені, по-друге, до виборів. Давайте. Я думаю, що осінню виборів не буде, коронавірус і все інше. Скоріше за все, будуть в наступному році дострокові парламентські. Я бачив сьогодні опитування агенції «Рейтинг», де вони і рейтинг президента Зеленського, і нашої партії 4% вказали. Коли мені писали 0,9, я боровся. Коли мені писали 2, я борюся. Коли мені пишуть 4, я борюся. Це коли я був в дитдомі в інтернаті і не мав ніякого шансу, я боровся. Тобто, треба боротися і не дивитися на рейтинги. Рейтинги – це така наживна річ. А щодо рейтингу президента Зеленського, я вам скажу, що у нього фантастичний рейтинг. Лозовий Андрій, мій зам, буде мене знову критикувати. Так, за що? А за те, що Лозовий завжди, коли я йду на ефіри, він завжди мені каже, просить. Ви ж побільше критикуйте Зеленського, бо наш виборець не пойме. Я завжди за правду. От дивіться, коли Зеленський рік тому виграв вибори, хто перший почав його критикувати? Жорстко. Хто йому в очі сказав? Володимир, погано почав, погано закінчив. Я, чесно кажучи, не те, що перший, мені здається, на той момент єдиний. Це був Ляшко. Це не зараз комплімент, просто ну, така була хвиля, коли всі закохано дивилися на результати і на кандидата. Василю, не той козак, що за течії пливе, а той козак, що проти течії пливе. Угу. Після президентських виборів, після інаугурації у Володимира Олександровича Зеленського був фантастичний рейтинг, який в нього, до речі, залишається і зараз. І не те, що проти нього слово боялись сказати, чихнуть боялись проти нього. І я єдиний, хто говорив проти правду і перейшов в опозицію. Це мені коштувало поразки на парламентських виборах. Я абсолютно впевнений, якби я прикинувся як інші,
і розказував, ой, як я хочу допомогти новому президенту, як я хочу йому підставити плече, то я б на цій клячі проліз би до парламенту. Тільки, ви знаєте, мені було б соромно дивитися на себе в дзеркало, тому що я не піду проти своєї совісті. Мені не треба мандат ціною втрати моєї совісті. Так само сьогодні, я кажу, у нього фантастичний рейтинг. Через рік президентства мати понад 50% підтримки, ні один президент цього не мав. От його завдання, оцей фантастичний рейтинг, використати на користь і українцям, і Україні. Тому що сьогодні він такий, а завтра він буде менший. Це природнє. От політик должен використовувати свій рейтинг, поки він у тебе є. Да? Коли в тебе є рейтинг, ти можеш щось зробити. Як в тебе немає рейтингу, ти підбита кляча. Ти нічого не можеш зробити, тому що в тебе немає суспільної підтримки. От поки в Зеленського сьогодні рік є цей фантастичний рейтинг, він повинен його використати, щоб зробити країну, де хотів би, де я хотів би, щоб жили мої діти. Я в опозиції до нього. Я хочу виграти наступні президентські вибори. Я вірю, на відміну від багатьох інших, я вірю, що я їх виграю. Але я бажаю Зеленському успіху, тому що я не хочу, щоб ці 4 роки мого життя, моїх дітей, життя мільйонів українців, щоб вони були втрачені. Тому що ми не можемо жити від виборів до виборів. Ми не можемо ждати нові вибори, поки нам хтось щось пообіцяє, а потім після виборів не зробить. Життя проходить. І, на жаль, назад не вернеш. Тому я хотів би, от Порошенко був моїм опонентом, да? Але я хотів би, щоб він був успішним президентом. Зеленський, мій політичний опонент. Я хочу, щоб він був успішний президент. Коли я буду президентом, я хочу, щоб я був успішний президент. І щоб мої опоненти мені допомагали. Тому що ви можете бути опонентами до мене. Ну, ви не можете бути опонентами до моїх дітей. Ви не можете бути опонентами до моєї країни. Ви не можете бути опонентами до своїх дітей. Тому що, ребята, ми всі хочемо жити в цій країні. Ми всі хочемо добра нашим дітям. Ми всі хочемо, щоб ці наші діти були щасливі. Як вони можуть бути щасливі, коли погано в країні? Ти ж не можеш побудувати за високим 5-метровим забором окремий комуністичний оазис, да? Коли за забором бідні, коли за забором нещасні, коли за забором хвилі. Вони знесуть і твій забор, і твій оазис. Тому треба робити цей оазис для нормального життя в усій країні. Тому в рік президентства Зеленського, як його політичний опонент, як його конкурент на президентських виборах, я йому хочу побажати успіху. І скажу, що ми будемо його жорстко контролювати. І всі його помилки критикувати. А де йому треба буде наша підтримка, ми йому спробуємо допомогти. Не йому, Україні. Якої іншої в нас немає. Дякую. Продовжимо. Надходять ваші запитання. Будь ласка, я буду їх акумулювати і потім поставлю всі. А зараз до теми медиків. У нас залишається 19 хвилин ефіру. І це теж важлива тема. Ще декілька тем попереду. А у нас сьогодні ексклюзивно молодий батько Олег Ляшко. Українські медики протестують у Харкові. Лікарі швидкої допомоги вийшли на акцію протесту. Кажуть, через те, що так і не отримали обіцяні владою надбавки у 300%. Також не забезпечені костюмами спеціального захисту. Медики написали лист-звернення місцевій владі. Там своєю чергою запевняють, засобів захисту вистачає. На акцію вийшли і водії швидких, скаржаться, теж перебувають у зоні ризику. А захисні костюми наказали одягати лише в екстрених випадках. Належної інформації, належної дезінфекції в салонах автівок також немає. Давайте побачимо. Нам не виплачують наші гроші.
другим людям выплатили. Маски выдаются, нам 4 маски на день. Мы должны их менять каждые 2 часа. И эта же машина, которая приезжает на вирус, она потом может ехать к кому угодно. К ребенку на температуру, там, на инфаркт, на инсульт. А как вы считаете, почему и вы должны были получить эту надбавку? Ну, было сказано всем, ну мы что же, группе риска. Мы работаем все вместе. У нас нет ни обеда, у нас нет, извините за выражение, ни туалета. А, как сказала наше руководство, вы ходите в туалет на заправке или у пациента? Вот то, что показывали, тут дезинфекция у нас сумасшедшая, что дезинфицируют машину. Это все бред. В Міністерстві охорони здоров'я обіцяють розрахуватися з медиками найближчими днями. На сьогодні повністю виплатили надбавки до заробітної плати 14 областям, але це лише за березень. За словами Максима Степанова, регіони розпочали виплати і за квітень. Також у профільному міністерстві обіцяють понад 70 тисяч костюмів біологічного захисту для медиків, які потрапляють в зону ризику. Як мені пояснювали медики, що ось ці надбавки і ці премії розраховуються не за весь час роботи, а за ті години, проведені в роботі разом з хворими, поруч з хворими. Але ж це не весь робочий день. Лікар відвідує хворого, а потім він віддає накази медсестрі і іншим медичним працівникам. Тобто час роботи лікаря безпосередньо з хворим – це хвилини. Якщо вони навіть помножуються на 3, це не шалені гроші, як це може здатися нашим глядачам. 300% голосно нам розказують з телеекранів в тому числі, а по факту лікарі, ось ви бачите, що відбувається. Я вам скажу, можливо, це прозвучить парадоксально. Це дуже добре, що до нас прийшла ця пандемія коронавірусу. Чому? Тому що нарешті українці звернули увагу на медицину. Раніше про це тільки говорили. От пандемія коронавірусу показала, що перше, в Україні медицини немає. І друге, наскільки героїчні ці люди, медичні працівники, понад 3000 людей захворіли на коронавірус медики. Це величезна, величезна цифра. І наскільки це героїчні люди, які в оцих умовах катастрофічних, коли ні засобів захисту, ні зарплат, копійчані ті принизливі зарплати, вони продовжують працювати. Тобто, як кажуть, нема худа без добра. От оця пандемія, це, знаєте, як молотком по голові, щоб зупинитися і зрозуміти, що в Україні треба відновлювати медицину. І все. Тому що, якщо ти цього не зробиш, завтра нікому буде рятувати тебе і твоїх дітей. Згадайте, там, позаминулий рік при Супрун, коли вона почала ці реформи, 70 чимось тисяч лікарів виїхали за кордон. Лікарі, медсестри, санітарки. Вони поїхали в Польщу, тому що там мінімальна зарплата 2000 євро. А в нас людина, яка учиться 8 років на медика, 5000 гривень, 4000 гривень. Ну, про що говорити? Тому це надзвичайно важливо, що це сьогодні привернути увагу до медицини, радикально змінити підхід до фінансування, до організації медичної роботи, увага до лікарів, забезпечення там засобами і так далі, так далі. Всі багаті люди повинні поняти, що коли приходять проблеми, от вони думали, будуть лікуватися в Швейцаріях, Німеччинах, в Америках. Всі ці країни закрили кордони, перервали сполучення. І єдина можливість у них лікуватися – це в Україні. І все. Тому вкладати гроші треба в Україну, в українську медицину, в українську освіту. Не в Швейцарії своїх дітей посилати, а щоб вони отримали чесну освіту в українських вузах, щоб вони лікувались в українських закладах. І тоді кожен матиме можливість лікуватися. Ну і само собою, треба вводити страхову медицину. Це однозначно. Я хочу отримати медичну допомогу. Пішов, заплатив, отримав медичну допомогу. Є перелік державних послуг, коли у людини немає грошей заплатити. Держава повинна гарантувати перелік послуг. Да? Понятно, що ти не можеш за державний рахунок поставити собі золоті зуби. Хочеш золоті зуби, чи фарфорові, чи ще якісь, іди плати бабки і став собі зуби, які хочеш, хоч конські.
А якщо в тебе якась невідкладна допомога, держава повинна надати цю допомогу. Не так, як зараз. От Супрун розказує, що хтось там ліквідовує цю медичну славетну реформу, яку вона провела. Ну, я на прикладі власної сім'ї знаю, що це за реформа. От мені мама дзвонить, плаче, розказує. Да? У моєї племінниці температура 39. Ангіна була. Дзвонить вона по телефону, виклика швидку. Швидка не їде. Кажуть, дзвоніть сімейному лікарю. От уявіть собі, да, у вашої дитини 39 температура, а вас посилають на один телефон, на другий, на третій. Дозвонюйся до сімейного лікаря. Лікар по телефону дає тобі консультації, що треба приймати, що треба купити, що треба зробити. Ну, мені здається, якби Гіппократ бачив цю сімейну медицину в Україні, напевно, він би в гробу перевернувся. Ну, як не можеш консультації дати по телефону, причини, що я не лікар, і в сім'ї в мене нема лікарів. Але ж очевидно, що температура може ж бути від різного. Да? Угу. Запалювальний процес в організмі, там апендицит – температура, простуда – температура, коронавірус – температура. 7 років вчать в медичному інституті для того, щоб пульпація, щоб перевірити, щоб зрозуміти, що з людиною, поставити діагноз. Це не робиться телефоном. Що це за медична реформа, коли тобі лікують тебе по телефону? Ну, у нас по телевізору коли Чумак лікував, заряджав усе від усього. І від геморою, і від гайморіту, і від усього на світі. Тепер медична реформа Супрун, сімейні лікарі по телефону дає консультації, що треба робити. От і все. От вам і вся реформа. Лікар повинен прийти до хворого, подивитися на нього, потрогати, вияснити причину і прописати лікування. Я так розумію. Да. Може, я позавчорашній? Ні, так, ну, я теж так вважаю, так має бути. Єдине, що він має бути захищений, держава має забезпечити його всіми засобами захисту. Зараз, за цих умов, коли потрібно не маски 4 на добу видавати, а ми знаємо інформацію, що в деяких закладах вони і одну маску носять, і ці костюми не на всіх вистачає. А звітують, що все добре. Де звітують? Менше слухайте, що звітують. Свіже предання довіряється з трудом. Оця історія із коронавірусом показала, що медична система не готова і треба зробити висновки. Треба наповнювати резерви державні тими ж масками, засобами захисту, тому що ці пандемії, вони як хвилі. Ітимуть через рік, може через 5, через 10. Але треба бути готовими, тому що це життя людей. Щоб врятувати людей. Тому що, коли помирають люди, а потім ти розводиш руками і розказуєш, вибачте, вивезли маски. Ти можеш вибачатися 100 разів. Ти можеш маски купити втридорога. Китай на масках заробив на захисних засобах 20 мільярдів доларів. А що Україна не могла заробити? Відновити легку промисловість, запустити маски, захисні засоби. Антисептик на суперспирт. Ми що, дурніші китайців? Чому ми не можемо 20 мільярдів доларів заробити на продажі захисних засобів? Треба просто все це відновлювати своє, а не купувати за кордоном. Запитання від наших глядачів. Пане Олеже, що буде з шахтарями? Шахти закриваються. Хочеться почути вашу думку. Я дуже надіюся, що якщо то, що уряд робить, вони вживають зараз заходів, щоб порятувати шахтарську галузь, енергетичну галузь, що їм це вдасться. Тому що це була справжня диверсія і проти українських шахтарів, і проти українських енергетиків, і проти України, коли у жовтні минулого року запустили російську електрику. Це було просто. Ну, я не знаю, що треба сказати, які слова знайти, щоб зрозуміти, що це було просто преступлення. Я повинен пояснювати очевидні речі, битися головою об стінку, розказувати, що купувати російську електрику погано. Тому що ми можемо повністю забезпечити себе і продавати на експорт. Мені треба битися головою об стінку було 8 місяців, щоб розказувати, що купувати російське вугілля погано. Коли є українські шахтарі в Павлограді, в Червонограді, Нововолинську. Коли 2 мільйони тонн українського вугілля лежить на складах, а ми беремо, купуємо російське вугілля. І ти повинен доводити очевидні речі, що біле – це біле, чорне – це чорне, що українське вугілля – це хорошо, що українська електрика – це хорошо, що український хліб і зерно – це хорошо. І що ти повинен давати людям своїм працювати і заробляти. І ти повинен доводити очевидні речі.
До речі, от я хочу навести приклад по енергетиці і по банківській системі. Прийшла криза економічна внаслідок коронавірусу, внаслідок дебільних цих рішень влади. Зверніть увагу, ні один банк не впав. Ні один. Чому? Тому що регулятор, Національний банк, зробив усе, щоб банківська система була сильною. Вони вичистили прокладки, вони вичистили банки-пилісоси, які брали рефінансування, які брали гроші вкладників, виводили, тьолок возили по закордонах, а коли треба вкладнику вернути гроші, нема грошей. І ні один банк в Україні за останні два місяці не впав. І вони нормально працюють. І подивіться, і, тобто це залежить від регулятора. Національний банк правильно проводить політику, і банки всі живі. А подивіться на енергетику. Те саме. В результаті втручання корупційного регулятора НКРЕКП, який абсолютно імпотентне. Отой Тарасюк, голова НКРЕКП, він застрелиться должен. За те, що вони 8 місяців мовчки спостерігали, коли добивали ногами українську енергетику. Чи отой Герус, який досі сидить головою парламентського комітету з питань енергетики. Вся їхня політика привела до того, що українська енергетика не коштує ні цента. Попробуйте сьогодні продати любу станцію. Вони нічого не коштують, їх даром ніхто не візьме. Ні українську шахту, ні українську станцію. А якщо українська енергетика не коштує ні цента, це означає, що Україна нічого не коштує. Що ні один інвестор сюди не прийде, не вложить грошей, бо йому не вигідно сюди приходити, бо він нічого тут не заробить. Тому що він прийде, вкладе мільярди, а завтра Герус чи Тарасюк, чи Оржель, колишній міністр енергетики, чи оцей самокатчик, як його Гончарук. Гончарук, колишній прем'єр-міністр. Вони зроблять усе, що твої мільярди не коштуватимуть ні цента інвестицій. От і все. Тому треба все це вирулювати, все це вирівнювати. Тому що якщо ми втратимо енергонезалежність, ми втратимо країну. Росія, для Росії боротьба проти України – це не тільки танки на Донбасі, це і енергетична окупація. Я хочу вам нагадати, в 1978 році Політбюро ЦК КПРС під головуванням незабвенного Леоніда Ілліча Брежнєва. Вони прийняли таємне рішення про будівництво в Європу електростанцій, газопроводів і нафтогонів. Тому що вони завжди розуміли, що енергетика, нафта, газ, електрика – це енергетична зброя. І вони готові були в Європу, в країни Західної Європи безплатно постачати все це. Тому що це як ви наркотики ніколи не пробували, ні? Ні. І я ні. Але я читав. Як підсаджують молодого хлопця чи дівчину на наркотики? Спочатку дають безплатно дозу. Один раз, два рази. А потім, коли вона привикає, вона за цю дозу останні з хати винесе. Матір рідну вб'є. Продасть усе, що можна, щоб купити цю наркотиків дозу. От так само і з енергетикою. Росія спочатку дасть вам безплатно. Беріть газ, беріть вугілля, беріть світло, все беріть. Вони в Україну останні 8 місяців продавали електрику дешевше, ніж своїм власним громадянам. У два рази. Благодійна така контора. Для чого беріть безплатно? Майже безплатно. Для того, щоб вбити своє тут, в Україні. А от коли вони вбили в Україні виробництво, шахти, енергостанції, от тоді, от те, що вони давали безплатно, завтра буде коштувати в сотні разів дорожче в наших платіжках. Оце їхня політика. Чому я опонент цієї політики? 4 хвилини, ще запитання від наших глядачів, встигнемо. Скажіть, будь ласка, чи запрацюють ваші громадські приймальні по Україні? Аліна ставить запитання. Запрацюють, як будуть гроші. Аліна, хочете йти безплатно працювати в приймальню, йдіть працюйте. Люди ж коли працюють, їм треба гроші платити. У мене нема сьогодні грошей. Державне фінансування партії забрали. Я, до речі, вважаю, це знову буде, можливо, непопулярно, але я скажу чесно. Я вважаю, що це дуже неправильне рішення. Забрати державне фінансування, більше того, на марші.
От я йду на вибори, закон передбачає, що коли я проходжу 3% бар'єр, мені держава фінансує політичну діяльність. А потім уже після виборів зелене це болото міняють правила і міняють закон. Ну так ви ж коли обіцяли, що ж ви міняєте по ходу? Це як із зеленою енергетикою. Спочатку прийняли закон, в Україні не було взагалі зеленої енергетики, щоб залучити інвесторів, прийняли закон і створили сприятливі умови. Коли інвестори повірили, коли інвестори інвестували в Україну мільярди доларів, мільярди, наша країна номер один у світі по інвестиціях в зелену енергетику. Тепер кажуть, ви знаєте, нам не вигідно виконувати той закон, який ми прийняли, нам не вигідно платити вам тариф, давайте ми його поміняємо. А кого ви надурити хочете? Інвесторів. Так любий інвестор піде в суд і відсуде гроші. Самі себе надурите, тому що не тільки гроші заплатите, а ключове – втратите репутацію. Тому що весь світ побачить, що Україна – це країна, якій не можна довіряти. Яка на ходу міняє правила, коли їм вигідно, коли їм не вигідно. Є такий вислів. Не сказано слово «ти господин», а сказаному слову «ти слуга». Тому коли ти сказав, ти повинен слово тримати і виконувати його, навіть коли тобі не вигідно. Так само держава повинна тримати слово і виконувати його. Да, сьогодні, можливо, в нас вищий зелений тариф, ніж десь там. Але в Німеччині, коли вони починали зелену енергетику, теж був високий тариф. А сьогодні до 20-го року Німеччина закриває всі атомні станції. А нас розказують, ні-ні, нам не треба зелена енергетика, нехай у нас працюють атомні станції. Хто хоче, щоб працювали атомні станції, а чому б вам не переїхати в Чорнобиль, не пожити пару тижнів, якщо ви так за атомні станції, да? У нас уже був вон Чорнобиль, да? Хто виключає, що цей Чорнобиль може бути ще в майбутньому? Зелена енергетика – це найбезпечніша енергетика. І коли ми зможемо зеленою енергетикою замінити атомні станції, вугільну галузь і так далі, вона вартість знизиться. Але це треба робити сьогодні. Тому що якщо ми сьогодні не зробимо безпечне майбутнє для наших дітей, якщо наші діти будуть жити під атомними станціями, атомні станції – це здається, що безпечні. Але ж ми на власному прикладі Чорнобильському знаємо, що насправді це найбільше горе, яке ми, он десятки років пройшло, а ми досі не можемо це вирішити. Тому коли є можливість закрити атомні станції, компенсувати це безпечною енергетикою, дати людям роботу, це треба робити обов'язково і за ціною треба не стоять. Тому що це йдеться про безпеку людей, про безпеку країни, про їхнє життя і про наше майбутнє. Пане Олеже, пам'ятаєте, у нас був з вами ефір, коли ви телефонували Володимиру Борисовичу Гройсману, прем'єр-міністру України. Пам'ятаю. І ми з вами єдиний, до речі, прем'єр-міністр, який завжди брав трубку, коли я йому телефонував. Тож зараз я вас не буду просити. Оце тільки заради цього треба Гройсмана вернути назад в прем'єри, щоб він брав трубку, коли йому дзвонить Ляшко. Так, ну для цього вам тоді повернути треба в парламент. Ми... За цим не постоїть, не переживайте. Так, все я вас попереду. Зараз не буду просити набрати Володимира Борисовича, тому що ми почуємо дзвінок ось декілька метрів від нас, тому що Володимир Борисович готовий вже зайти до цієї студії і теж поділитися, я думаю, привітаннями до вас, пане Олеже. Тому я вас попрошу дуже довго тут не затримуватися. Хорошо. При перезмінці. Дякую вам, пане Олеже. Дякую вам. Ще раз вітаю, молодий тато. Дякую. Олег Ляшко. Дякую, друже. Дякую. Ми порушили правила карантину. Так, ми зараз це антисептиком обработаємо. Дякую. Дякую, друже. Пане Олеже. До зустрічі. До зустрічі з вами. Дякую.